З ініціативи голови Волинської військової адміністрації Юрія Михайловича територіальна громада придбала 5 позашляховиків для Волинської 100-ї бригади територіальної оборони, яка сьогодні несе свій обов'язок на сході України. Перші 3 автомобілі із 5 ми вже отримали, і найближчим часом вони будуть передані для наших військових. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!